як громадянин України маю право задати свої, так сказати, Нацгвардії, чого ви ходите зі зброєю по місту? Ну щось сталося може? А? Ну а ви, ну ви ж отримали якісь там накази, може воно щось? Ну нам просто як народу України от цікаво. Всі питання до кого? Прес-центр Національної гвардії України. Ні, розумію. Ну, а яке у вас завдання зараз? Охорона громадського порядку. Так а чого зі зброєю ви так ходите на перев'язку? А який ви розділ, підрозділ представляєте? Отак і живемо. Потрошечки перетворюємося в поліцейську державу. Та це Росія, це однозначно. Це вже по суті підходи. І все, що маємо, це по суті вже російське. Маємо Порошенка, маленького Путіна так званого. Князька путінська. Ну, да. Порошенка це князь путінський, який зле. Шкода. Такі, але...